Щоб знайти пошкодження у трубопроводі, водоканалівці змушені копати насип висотою у 8 метрів. Вже четвертий день комунальники ліквідовують витік побутових стоків у селі Лисиничі. Частину труби внизу вже перевірили та пошкодження не знайшли. Тож попереду найважче. Відкопують будівельне сміття із каналізаційного трубопроводу, яке хтось сюди звозив руками. Ми зараз стоїмо з вами на ділянці землі, яка, не знаю вже який період часу, насипалася ґрунтом, невідомо ким, із чого дозволу, безпосередньо прямо на трубопровід, де заборонено всіма нормами і законами це робити. Окрім того, насип йде в притул до високовольтної лінії, тож робота тут в дощову погоду може призвести до трагічних наслідків. Допоки ремонт триває, побутові стоки стікають у ґрунт. Нітрати та фосфати, які є в каналізації, небезпечні для навколишнього середовища. Де втрата ґрунту, йде втрата рослинності, яка на цій ділянці попадає в зону затоплення цим фільтратом. Колектор тут з 80-х років, тож коли водоканалівці знайдуть пошкодження, ще 1,5 кілометра трубопроводу замінять на новий. Втім, коли завершать роботу, не знають, адже гори непотребу сповільнюють темп. Ірина Панчишин, Володимир Квітковський, головні новини Львова.